представитись. Мене звуть Віденко Тетяна Христова, представник організації Capital Export Service на території України. Я базуюсь в Одесі та сподіваюся, що я вам привезла тепла, бо в нас тепліше. Тому і сьогодні я хочу вам розповісти про нашу організацію, розповісти про те, чим ми займаємось, наш сервіс, який називається SiteFinder, яка інформація потрапляє до цього сервісу, та як її можна використовувати. Як я вже казала, наша організація називається Chemical Export Service. Ми є ведучим джерелом хімічної інформації, але не тільки хімічної інформації, також це сміжні науки. Також, мабуть, деякі з вас знають, що ми є підрозділом Американського хімічного товариства. Це дуже велика організація, державна організація в Штатах. І зараз я хочу вам розповісти деякі моменти про нашу організацію. Наша організація була заснована у 1907 році, і з тих пір ми займаємося моніторингом та вилученням інформації, хімічної інформації з літератури. Тобто, наприклад, це може бути сполука, це може бути властивість, це може бути якийсь метод аналізу та тощо. З чого все починалося? Все починалося з журналу, з публікації журналу Chemical Abstracts, який витягнув своє існування у 2010 році. Мабуть, деякі з вас бачили ці великі книжки у бібліотеках. Вони такі червоні, великі. І досить велика кількість людей, які використовують. Це великий. І що про нашу інформацію? Наші бази даних всі оброблюються відомими вченими. У нас працюють більш ніж 400 вчених, які якраз займаються вилученням тої самої інформації. Також треба відмітити, що оброблюється література на 50 мовах, в тому числі українська мова. Крім того, ми не аналізуємо тільки статті, ми аналізуємо також патенти. Чому це важливо? Ми знаємо, що в патентах публікується найбільша інформація, частіше за все вона не публікується ніде інше. І патенти, як ми знаємо, несуться також практичну та фінансову цінність. Тому нашим вченим, які працюються з новими розробками, дуже важливо також працювати з патентами. Хочу вам розповісти також, як інформація потрапляє наших баз даних. Спершу вже ж ми займаємося вибором джерела. Цим займаються наші вчені вже ж, і яка інформація саме потрапляє. До наших баз даних потрапляє інформація з усіх галузей хімії. Також на діаграмі зліва ви можете побачити, що, як я казала, ми обробляємо не тільки статті, це також такі документи, як патенти, це дисертації, це тези з конференції тощо. І як я казала, це дуже важливо, бо велика кількість інформації публікується саме в патентах. І на останній діаграмі ви можете побачити, що ми працюємо не тільки з англійською мовою, також, наприклад, китайська, бо ми знаємо, що вчені, наші колеги вчені в Китаї дуже активні. Вони публікують свої статті, частіше за все, навіть названі на китайській. Тому як вчений, не знаючи китайську, може знайти цю публікацію. Наші вчені роблять це можливо. Але ми не тільки оброблюємо інформацію з галузей хімії, також оброблюємо таку інформацію, наприклад, такі галузі, як молекулярна біологія чи біохімія.
фармакогенетика. Тому що це не тільки хімічна інформація, бо наша назва вже ж це chemical experts, але як я вже казала, ми робимо також біологічні науки. Іноді вчені можуть знайти статті з фізики, бо часто це суміжні статті. На сьогодні обробляються 10 тисяч журналів, це ті, які публікуються досить. І, наприклад, ви можете знайти серед них також українські журнали. Декілька прикладів. Це, наприклад, біофізичний вісник Національного університету Каразіна, це теж індексується. Або вісник Київського університету біології, що доказує, що ми обробляємо також інформацію з біології та інших галузей. Що відбувається далі? Далі наші вчені займаються індексацією документів, тобто роблять можливим так ми реферативна база. Chemical abstracts, але в наших базах велика кількість інформації. Далі я вам розповім, про що йдеться. На цьому слайді ви бачите одного з наших вчених, який займається також індексацією, тобто це не машинний алгоритм, це люди, як люди вчені, ваші колеги, які є спеціалістами в своїй області, в своїй галузі. Наші вчені обробляють наукову інформацію та використовують стандартизовану термінологію, що допомагає нашим вченим дуже швидко знайти ту інформацію, яка їм потрібна. І вже ж наш сервіс є дуже великий, бо в ньому 6 баз. І нашим вченим потрібні інструменти, щоб обробляти цю інформацію. Тому, наприклад, різні фільтри, вони можуть використовувати різні фільтри, щоб знайти ту чи іншу інформацію. Зараз я хочу вам навести один з прикладів. Наприклад, наш вчений заінтересований у цій сполуці. Що він може знайти про цю інформацію? Він може знайти експериментальні властивості чи, наприклад, експериментальні спектри. Також він може знайти інформацію про те, де ця сполука була описана та що про неї було сказано, в яких реакціях вона приймала участь. Далі вже ж йде сама обробка інформації, та вона потрапляє у базу даних, і наші вчені зможуть її знайти. А вже ж ми також, як і інші пошукові системи, ми маємо також розумний пошук в SciFinder, мається на увазі інтелектуальне індексування. Натомість система розуміє, чи то синонім, чи то різні словоформи, одиночну множину, скорочення, абревіатури та інші варіанти написання. У нашій базі, як я казала, в нашому сервісі 6 баз даних. Я приведу приклад на декілька з них. Це література, бо ми є абстракт, ми індексуємо інформацію. Також вчені зможуть знайти реакцію, зможуть знайти інформацію про сполуки, також вони зможуть знайти інформацію по патентам та інша корисна інформація. Ми знаємо, що інформація на сьогодні росте дуже швидко, щодня ми бачимо на місці ціновні патенти, нові сполуки. І наша організація робить все можливе, щоб ця інформація
доставляли до вчини якнаймога швидше. Тому всі наші бази обновляються щоденно. Щоденно нові сполуки, щоденно нові реакції, патенти, публікації тощо. Як я казала спочатку, патенти, ми знаємо, що патенти дуже важливі. Тому наші вчені розробили додаток для того, щоб вчені було дуже легко працювати з патентами. Іноді ми знаємо, що патенти можуть бути з 100 сторінок чи більше. Як з ними працювати, якщо річ йде про хімічну інформацію? Наприклад, на цьому графіку ви можете побачити, що все частіше нові сполуки вперше публікуються саме в патентах. Вчені потрібен інструмент для праці, для того, щоб працювати з цими документами. Тому був розроблений додаток, який називається PatentPack, що він надає миттєвий доступ до повнотекстових патентів, також легкий доступ до хімічної інформації. Вчений зможе зможе побачити відображення з тих сполук, які були описані в патенті. Наша пошукова система дуже легка в використанні. Наші користувачі завжди зможуть залишатися в курсі останніх досліджень. Вони зможуть поділитись ідеями з своїми колегами та зможуть знайти та проаналізувати свої результати. І на останньому слайді я хочу вам розповісти, що велика кількість організацій покладається на наш сервіс. Це вже топ-університети, це топ-біотехнологічних компаній, топ-державних організацій. І вони розвиваються, і також розвиваємося та покращуємо наші бази даних. Я хотіла вам показати, що відкриється дуже швидко, маленьке. Хотіла вам показати, як виглядає саме сервіс. Саме для цієї організації. Ви зможете легко проаналізувати свій результат, наприклад, подивитись типи документів чи знайти найважливішу публікацію, тобто найбільш цитовану публікацію. Ви зможете її вже ж відкрити. Так, ми Chemical Abstracts, але ми маємо не тільки інформацію про не тільки реферати, також інформацію про сполуки, про реакції. Зараз ви побачите запис для публікації. Вчені можуть подивитись на сполуки, які були описані в тій чи іншій публікації. Там зможуть завжди вилучити реакцію, наприклад, з публікації та багато іншої інформації, яка може бути корисною для них. Це все, що я вам хотіла розповісти. Я сподіваюся, що у вас будуть питання. Дуже дякую.